Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нову заяву міністра охорони здоров'я Адама Недєльського. Тому обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь на цей канал. Для всіх тих, хто запитує, яким чином, як найбезпечніше, як найшвидше і найякісніше, і безкоштовно переказати кошти з Європи в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання на цей сервіс. Ви проходите, скачуєте, реєструєтесь і можете переказувати кошти. Перших два перекази через TransferGo для нових користувачів безкоштовні. Тобто ніякої комісії не потрібно. Ви берете конкретну суму, яку вам треба переказати, переказуєте і нічого вам це не коштує. Також, якщо ви рекомендуєте TransferGo своїм друзям, то за таку кожну рекомендацію 100 злотих. Тобто друзі вас послухали, встановили додаток TransferGo, переказують кошти, а ви з того ще й маєте 100 злотих. Отже, друзі, нещодавно Адам Недєльський заявив, що вони планують продовжувати певні карантинні обмеження до березня місяця 2023 року. Тобто зараз вже навіть не йде про ковідні обмеження, бо на початок листопада більше 100 тисяч поляків, не тільки поляків, взагалі людей в Польщі, з захворюваннями на грип, ГРВІ і тому подібне. Корона особливо не прогресує. Зараз немає дуже багато людей, які лежать в лікарнях, які займають ліжко-місця, і зараз більша проблема – це грип. Простий, звичайний грип. Ну, бо зараз погода, в мене взагалі сніг падає, я не знаю, як вас, можете написати в коментарях. Тому тим, хто мене запитував і запитує, а я про це також говорив, що візи і карти побиту продовжені до кінця року. Будемо чекати офіційної інформації, тобто закона, який вийде, який або продовжить, або скасує карантин, або що ще. Але поки що по заяві Адама Недєльського ми бачимо, що вони вже планують продовжувати карантин до березня 2023 року. Тому візи і карти побиту дуже сильно ймовірно, що продовжать до березня 2023 року. А там далі вже побачимо, що буде. Щодо того, що МВС Польщі планує в наступному законі виключити візи і карти побиту. Поки що це тільки попередня інформація, не підтверджена ніким. Це просто були так само заяви МВС, там політиків певних, що вони таке планують, що такі пропозиції будуть до того наступного законопроекту, який буде продовжувати далі карантинні обмеження. Чи це буде? Невідомо. Чи за це проголосують? Невідомо. Тому я раджу і рекомендую слідкувати за цим каналом для того, щоб знати, що і як. Як тільки така інформація з'явиться і такий закон приймуть, або вже буде якийсь законопроект, який буде розглядатися, я обов'язково на цьому каналі про це розповім. По закону всі візи карти побиту продовжені до нового року, а по заяві міністра охорони здоров'я, а вона чогось варта, це буде продовжено ще до березня, вже 2023 року. Будуть зміни, обов'язково про це розповім. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Лайкай, підписуйся і коментуй. Слава Україні!